Свою кандидатуру із виборчих перегонів на Черкащині зняв вже третій кандидат у народні депутати. Ним став член партії регіонів самовисуванець Володимир Доманський. Він мав іти на повторні вибори по 197-му округу. Нагадаю, напередодні свої кандидатури зняли також президент корпорації «Богдан» Олег Свинарчук, який йшов по 194-му округу, та екс-батьківщинівець Павло Костенко. Він проходив по 197-му округу. Олег Свинарчук заявив про зняття кандидатури у зв'язку із політичною ситуацію в країні. Павло Костенко та Володимир Доманський ще не озвучили мотиви своїх рішень. Такі зняття, впевнені експерти громадянської мережі «Опора», можуть знизити явку виборців в округах.